23-річна Анна Лукаш має вади слуху. За освітою жінка – кухар-кондитер. Розповідає, за спеціальністю не змогла знайти роботу. Мене прийняли, але прийняли помічником кухаря. Ну, це таке, як другосортна така робота. Дуже складно. Я тому була змушена шукати в іншому місці, на мотелі там є такий ресторан, але із-за того, що я не чую, мені відмовили. Більше року Анна працює в одному із полтавських супермаркетів фасувальником. Говорить, хвилювалася, як буде спілкуватися з колегами через глухоту. Проте завдяки підтримці колективу подолала психологічний бар'єр. Коли я перший раз прийшла на роботу, мені було дуже складно, тому що я не спробувала розмовляти. До мене підходили, задавали питання, знайомилися. Я отримувала увагу від колег. У Ані частково збережений слух. Вона вміє читати по губах, тож труднощів у спілкуванні не виникає, розповідає колега Руслана Смага. Ми їй допомагали в усій роботі, але вона в нас, дівчина, дуже справна, дуже вміла, і великої такої надобності не було в допомозі. Анна в нас дуже відповідальна дівчина, ми її завжди всім колективом поважаємо. Після отримання диплому людям з вадами слуху складно влаштуватися на роботу, каже голова обласної організації глухих Леонід Усенко. Та додає, часто підприємці скаржаться на труднощі у спілкуванні з підлеглими з інвалідністю. Буває таке, що, наприклад, людина йде там працювати десь чи на будівництво, а їй кажуть, у вас проблеми по здоров'ю, ви не чуєте, вам, наприклад, на висотні роботи не можна. Або, наприклад, мені важко з вами спілкуватися, мені треба час, і тому ми не беремо. Людина отримує спеціальність, фах тільки для себе. Нагадаємо, 3 грудня світ відзначає День людей з інвалідністю. Його заснували задля інтеграції таких осіб з життя суспільства. Ольга Гриненко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.